зараз ми працюємо з комунальними підприємствами тепломережі, провели комісію по надзвичайним ситуаціям і вирішили, що 1 листопада це ще зарано включати опалення, бо температура воздуха у нас в цьому році, ну, такої не було за всю історію досліджень, так, температурних показників. От, ми перенесли можливість і прийняли рішення, що вони можуть включитися з 6 листопада, але, опять же, будуть дивитися на температурні показники. Якщо буде на дворі плюс 20 днем, ну, зрозуміло, ми не будемо включатися і наражати людей на зайві сплати з цих питань. Хочу ще раз зупинитися на питаннях роботи пунктів незламності. От, все перевірено, все на місці, все працює, але відкривати пункти ми будемо тільки тоді, коли буде насправді надзвичайна ситуація. Вони саме для цього создані. Поки що працює освітлення, опалення, є газ, вода. То вдома, будь ласка, пийте чай, будуть працювати тільки два цілодобових. І ми це проговорили з начальником відділу поліції, бо у них на території обладнаний пункт незламності, там також є інтернет, чайник, освітлення і все, що треба, опалення. От, якщо у когось буде така потреба десь перебути і немає місця, де жити, мало ли яке питання, може приїхали переселенці, не знайшли квартиру, то є такі два пункти, це відділ поліції і ЗД ЦПТО 70-те училище, бо там цілодобове чергування йде, от, і воно там розташоване так, що люди можуть також, це два пункти, куди звертатися. Всі інші поки що ми вичиняти не будемо, щоб там, ну, немає кому-то слідити за порядком, немає там дежурних в такій кількості, як потрібно. От, немає тих поліції такої кількості, щоб гарантувало там безпеку перебування людей. Тому ми поки що вони будуть на паузі. Якщо будуть потрібні, вони будуть працювати.